Як би не стресануло, вас не збити. Седаристону Данкешон. Баланс компонентів допомагає заспокоїтися та бути в дієготовності. Седаристон. Німецька формула рівноваги. Ваші наміри. Позбутися болю в горлі. Тоді вам потрібен Деквадол. Лікарський засіб комплексної дії Деквадол містить два компоненти, що долають інфекцію та полегшують біль у горлі. Деквадол лікує та полегшує біль у горлі. Зустрічайте нові смаки Деквадол. Малина, лимон та кокос. Будеш це їсти? Це для Олені Санти. Ми прийшли. Це для оленя. О, він зрадіє. Ти ж знаєш, що їх декілька. А можна нам, будь ласка, моркву для оленів та біхтесті? Це для Санти. Завітай на свято в Макдональдс. Сухе та ламке волосся. Нова ера в очищенні волосся. Відальсев. Шампунь, кондиціонер і засіб для догляду. Лоу-шампу 3 в одному. Без сульфатів, без піни. На 70% більше живлення. Волосся неймовірно м'яке та сяюче. Новий лоу-шампу 3 в одному Відальсев. Експерта в індивідуальному догляді за волоссям. Лореаль Париж. Свято, щоб боржомити. Любі котики, приділяйте час тим, кого любите, і насолоджуйтесь вишуканими стравами від Гурме. Щасливих свят! Пуріна. Якщо є запор, коли я на дієті, як забезпечити дію м'яку? Якщо я з газетою сплю в туалеті, як не зашкодити малюку? Як запор, то Дуфалак. Дуфалак діє подвійно. М'яко усуває запор і відновлює здоровий ритм кишечнику. Якщо хочеш добре, так не забудь про Дуфалак. Швидкі перекуси та переїдання можуть викликати відчуття важкості та здуття живота. Представляємо Festal Neo 10000, оновлена формула якого з посиленим вмістом ферментів сприяє травленню, зменшенню відчуття важкості та здуття. Festal Neo 10000 – потрійна допомога травленню. Поки працює, нехай працює. Головний розпродаж року у Фокстрот. Якщо є запор, коли я на дієті, як забезпечити дію м'яку? Якщо я з газетою сплю в туалеті, як не зашкодити малюку? Як запор, то Дуфалак. Дуфалак діє подвійно. М'яко усуває запор і відновлює здоровий ритм кишечнику. Якщо хочеш добре, так не забудь про Дуфалак. Будеш це їсти? Це для Олені Санти. Ми прийшли. Це для оленя. О, він зрадіє. Ти ж знаєш, що їх декілька. А можна нам, будь ласка, моркву для оленів та біхтесті? Це для Санти. Завітай на свято в Макдональдс. Що робить бургер бургером? Не булочка. І не м'ясо. Та навіть не форма. Торчин бургер соус тепер у новому дизайні. А ще спробуй новий сирно-смачний соус від Торчин. Я звільняюсь. Але в безпечінки усе розвалиться. Гепабен. Препарат потрійної дії, що допомагає відновити та захистити клітини печінки, нормалізувати секрецію жовчі. Добре печінці, добре і вам.